Лікар-хірург Олег Карголь показує запис операції, яку провели напередодні. Це судина, права коронарна судина до стентування, тобто в даній цій ділянці кровоток перекрився. Ось і повністю ця зона серця була без кровопостачання. Ось ми бачимо, іде судинка і переривається. Це те, що ми на діагностиці побачили. І я вам покажу зараз остаточний результат. І це судина, після того, як ми імплантували стент, це після відкриття судини. Ось бачимо, яка велика зона була, вона випала від кровопостачання. Якби нічого не проводити, в цій зоні був би дуже великий рубець і, ну, скажімо, наслідки досить такі негативні. Є балонний катетер, на який одягнутий стент в згорнутому вигляді, і вже коли він доставляється всередину в судину, от як бачимо, наприклад, на цій ангіограмі, на коронарограмі, він розправляється, балон забирається на зниженому тиску, відповідно, стент залишається в судині. Луцька міська клінічна лікарня – одна з тих, яка отримує медичні засоби. 500 стентів з лікувальним покриттям, 250 стентів без лікувального покриття та витратні матеріали закуплять за кредитні гроші в рамках субпроєкту Світового банку, розповідає кардіолог Андрій Ягенський. Він каже, нині надійшла половина медобладнання, інша буде через 9 місяців, аби не вийшов строк придатності. Стенти і витратні матеріали розподілені на 3 центри. Це Луцька міська клінічна лікарня, Волинська обласна клінічна лікарня і Ковальське медичне територіальне об'єднання. На жаль, на всіх цих стентів не вистачить. Потреба велика. І ми зараз визначаємося, що це буде робитись пацієнтам з так званим гострим коронарним синдромом. Це всі вже види інфарктів і так звана нестабільна стенокардія. Тобто в гострих ситуаціях, коли пацієнт потребує невідкладного втручання в першу добу. Упродовж минулого року в міській лікарні провели 400 стентувань. Зараз в середньому роблять 4 таких операції в день, каже Андрій Ягенський. Одне стентування вартує 15-40 тисяч гривень, розповіла консультантка субпроекту Ольга Болковська. З наявними стентами ціна буде не більше 1000 гривень. Вадим Панафідін, Валерій Фетисов. Новини на Суспільному. Луцьк.